Прання, приготування їжі та купівлю у технічній воді. І та в дефіциті привозять двічі на тиждень машинами. Мешканці нижньої частини Таремського живуть без водопроводу майже все життя. Цього літа нарешті почали прокладати водовід. Що вже зробили та про очікування мешканців – далі в сюжеті. У нас була вода з Дніпра, у нас була водокачка і подавали дніпрову воду для полива. У нас оце все кругом дачі були, ми були з водою. А зараз же ж усе поламали, водокачки ніякої нема, воду вони не подають, а в нас вода з колодця. Пані Людмила за десятки років вже зневірилася, що колись в її оселі може з'явитися питна вода. Жінка бідкається, у всіх навколо вода є, і тільки мешканці нижньої частини Таремського живуть ізольовано від водоводу. Зараз роблять питьову воду, тягнуть, у людей вже немає тепер, поняли? Тепер роблять питьову. Від на Сухачовці на горі давним-давно вода є, а до нас вона не доходила. Оксані пощастило більше. В її дворі є колодязь. Все життя таскала відра, гріла каструлі на плиті, щоб бодай просто помитися. Водовід жінка бачила хіба що у мріях. У нас централізованого водопостачання не було з рождення. От були використана колодязна вода, яка дуже жорстка. Мы не могли ни постирать, ни купать детей. На протяжении последних десятилетий водоснабжение Таремского, Диевки и Сухачевки являлось достаточно острым и проблематичным моментом. По состоянию на сегодняшний день более 6 тысяч домовладений не имеют подачи централизованного водоснабжения. Роботи у нижній частині Таремського розпочали у червні 2021-го. За півроку встигли прокласти 16 кілометрів труб, вирили сотню колодязів та оновили 19 кілометрів доріг. Ми зараз знаходимося ось тут. Тобто, ось це повністю весь магістральний водопровод вже виконано. Остались мілкі плети, які там сотої труби, тут остались немножко, тут, тобто, остались мілочі вже, які там. І благоустройство, тобто, тепер все це діло потрібно буде. Зарыть траншеи и уложить асфальтобетонное покрытие. В настоящее время работы в основном закончены на 92-96%, в зависимости от вида работ. И до конца месяца мы планируем выйти из земляных работ, укладки труб, и благоустройство займет у нас еще декабрь месяц. До конца года мы полностью сдадим объект. Аби в заботі Богом нижній частині Таремського нарешті з'явилась вода, з міського бюджету виділили 112 мільйонів гривень. Потім мережу передадуть на баланс Дніпроводоканалу. Щоб отримати доступ до водоводу, мешканці мають самостійно заключити договір з комунальним підприємством та отримати індивідуальні точки підключення. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров. Open News, телеканал відкритий.